Suomi, per consulto Anatoli, Deviati, для тут Сергій 23-й Вергунов Даниїв, тренер команди Волчевський Іван. Команда Сотів виступає в такому складі. Ворота захищає. Гол у ворота команди «Енергія» забив Шевчук Олександр номер 2. Ворота команди «Сотню» захищає Козіброда Василь номер 1. 14 номер Байстер Володимир. 4 Музика Олександр. 6 Колір Сергій. 8 Чоловічок Андрій. 11. Повтор. Коли повтор? Гол у ворота команди «Енергія» забив Новоса Тарас номер 24. Був у ворота команди «Енергія», забив Полімарчук Леонід номер 10. Покажіть її, окей? Окей, я б забив. Там треба було ще сісти. Знаєш, от він є? А де майора залубив? Ой, де майор? Де майор? Андрій Юрійович. Thank you.